каналі «Страви від Мирослави». Сьогодні солені сирники, і вони у мене в формі сердечок. І історія виникнення цих сирників така. Наш син Рома якось забажав не просто сирники, а сирники сердечка. Чомусь я дуже довго думала, як же це тісто викласти на сковорідку, щоб утворилася форма сердечка, і потім прийшла геніальна і просте рішення взяти формочки для печива і цими формочками вирізати вже готові сирники. Сирники ці солені, Ромі це дуже подобається, і нам також усім теж. Ще на нашому каналі буде інший варіант сирників, яким зі мною поділилася моя підписниця, вони нам теж дуже подобаються. Але цей рецепт, який ви будете дивитися сьогодні, надзвичайно простий. Я дуже не люблю, коли мої руки в сирному тісті, я все викладаю ложкою, кладу мало борошна, і вони у мене виходять дуже сирні. Бажаю приємного перегляду, смачного, а також підписуйтесь на наш канал і, щоб не пропустити новий рецепт, активуйте дзвіночок нагадування.